Олександр з самого дитинства має проблеми із зором. Розповідає, займається музикою та створює власні мелодії на гітарі. Також любить слухати фантастику та Ремарка. На думку Олександра, важливо популяризувати книги українських авторів. Це дуже добре, тому що є багато аудіокнижок, але вони ще зразка радянського і там дуже якість така краще була б. А сучасні – це дуже чудова ідея, коли записують сучасні книжки. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці створюють аудіокниги для людей з порушеннями зору. Жанри обирають інтуїтивно, а начитують працівники бібліотеки, говорить завідувачка сектору документів з гуманітарних наук Ірина Мельниченко. У Покровці, що на Кінбурнській косі, я побачила низку витонченого намиста на дитячій руці. П'ятирічна Ганночка вихвалялася перед лялькою. Бачиш, це мені татка подарував, бо слухняна. На сьогоднішній день в нас вже на ютуб-каналі бібліотеки опубліковано 3 аудіозаписи. Це «Дніпрова чайка гармонія» та декілька віршів Валерія Бойченка. Також ми плануємо протягом року записати ще «Дніпрову чайку» Валерія Бойченка, Олександра Сезоненка. Ірина Мельниченко розповідає, серед читачів є попит на літературу, написану шрифтом Брайля. У бібліотеці є 102 примірники. Кожна книга має аудіоверсію, плоский та рельєфно-крапковий шрифт, каже завідувачка сектору документів з гуманітарних наук. Ми вважаємо, що такого роду книги потрібно популяризувати, тому що їх в Україні, на жаль, не дуже багато. Вони дуже дорогі. Аудіокниги можна слухати на ютуб-каналі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Юлія Голокос, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.